Протягом багатьох десятиліть тут вирували різноманітні святкування, концерти та фестивалі. Амфітеатр по вулиці Буркут був збудований наприкінці 60-х, початку 70-х років минулого століття, тож давно потребував оновлення. Втілити цей намір допоміг європейський грантовий проєкт. Стару конструкцію відреставрували, дерев'яне покриття сцени замінили на нове. Крім цього, оновили й приміщення роздягалень під сценою. Зараз споруда має сучасний, більш презентабельний та естетичний вигляд. В рамках європейського грантового проєкту з нашим містом-побратимом комуна Бистра з Румунії ми реконструювали амфітеатр Буркут частково. Друга частина буде на наступний рік. За кошти міського бюджету буде реконструйовано відповідно лавочки і будуть збудовані 4 стаціонарні садиби. Ці роботи заплановано провести навесні наступного року. Загалом на будівельні роботи проєктом передбачено 80 тисяч євро. Половину з них вже отримали, а решту дофінансують після проведеного аудиту. Рахівський амфітеатр «Буркут» впродовж багатьох років слугував локацією для проведення найбільшого астрономічного фестивалю Закарпаття – «Гуцульська бриндзя». Через ряд причин 2 роки поспіль дійство не проводять. Однак наступного року цю традицію планують продовжити в новому форматі, а також започаткувати ще один, вже зимовий, фестиваль. Гуцульська бриндзя на наступний рік буде проведена яскраво у новому форматі, і ми дуже сподіваємося, що зміна формату ще більше сподобається нашим відвідувачам і туристам, які відвідують наше місто щороку. Вже на наступний рік тут буде започатковано ще один фестиваль, поки що це таємниця. Це, знову ж таки, в рамках нашої роботи з нашими іноземними партнерами. Ну, сподіваюся, буде цікаво.